Привіт! Ви із Суспільним. Сьогодні спілкуємося із третім президентом України Віктором Ющенком. Вітаю вас! Я вас вітаю. Ви нещодавно отримали медаль Гарета Джонса за розповсюдження правди про Голодомор. Розкажіть, будь ласка, в ті часи, коли ви утверджували відзначення річниці Голодомору, також створювали меморіали і за вашої каденції також визнали на державному рівні Голодомор геноцидом українського народу. Як це було? Як ви впроваджували це? Як це сприймалося в суспільстві в ті часи? Ну, можливо, треба почати з історії, коли я ще маленьким був. Мені приходилося пасти кіз, потім корів. І частина цієї роботи, пастівень, був, хай Господь простить, на старому цвинтарі. Я постійно бабусі питаю, кажу: бабусі Катю, хто там похований? А вона: та то монголи там поховані. Потім уже, коли я почав розпитувати, чому в нас на горищі постійно сухарі? Ну, це якось трошки так дивно. Мішки на кроквах, для чого? І вона потихеньку почала відкриватися. І кінець кінцем прийшов до розуміння, що у роки Великого Голоду у нашому селі померло від голоду більше 1100 людей. У роки Другої світової війни у нас померло 425 чоловік. Коли починаєш ти співставляти трагедії, масштаби їхні, ти, очевидно, розумієш, що це ціла історія, яка не пізнана, яка не оцінена. Потім знаходимо могилку мами батька мого, тобто мою бабусю і так далі. Коли ця вся історія накрутилася на твій родовід, я ясно зрозумів, що та насправді це не історія якась далека, чиясь чужа. Насправді це історія про тебе. І тому пізнати цю сторону, коли, власне, я прийшов у політику українську, я рахував, що ця історія робить той моральний внесок у наш світогляд, внесок спомину, вдячності тих людей, які не пережили це московське страхіття. Це одна із сторінка української трагедії, яка кінець кінцем мільйони людей може привести до цільності, до єдності. Можливо, точніше, навіть до солідарності. Бо коли в тебе стоїть задача, як 45 мільйонів українців консолідувати, консолідують багато речей, але одна із них – це пам'ять. І там появляється це слово «ми». «Ми», бо воно ключове. Це спільнота, в якій мільйони людей, які пережили, особливо на сході країни, на лівому березі, втрати більше 10 мільйонів українців. І коли ця тема піднімається, вона викликає, навіть якщо ти з іншого краю, співчуття, співпереживання, цільна державна політика фіналізує кінець кінцем єдність, цілісність того, що ми одна нація, ми один народ. Якщо ми пережили ту трагедію, ми переживемо цю війну, яку зараз веде Путін і проти України. Тому я б сказав, це частина сумління, це частина того морального обов'язку, якому тебе вчила бабуся, мама, те покоління, яке, як би сказати, пам'ять передавало нам. Ми жили тоді в країні, яка була під Москвою, де ця тема була закрита, де вона неможлива була, знайти книжку, знайти статистику, знайти розповідь. І тому за ці роки, 10-15 років, нам прийшлося зробити велику національну роботу, щоб з одної сторони до людей повернути цю пам'ять, а на календарі нації появився День шанування 10 мільйонів українців, які, а на Великій Україні більше 11 мільйонів цих жертв. Ми запалюємо свічки,
ми згадуємо всіх наших померлих. І не менш важливо, що на сьогоднішній день Голодомор, геноцид українців визнали більше 30 країн світу. Вся провідна світова демократія з нами, вона визнала цей календар, визнала цю трагедію. І тому сьогодні, я б сказав, ну, нам вже набагато простіше говорити про те, хто ми, яку драму, трагедію ми пережили, і чому на сьогодні з нами увесь світ. Ви також за своєї каденції обрали відразу курс і на НАТО, і на ЄС. Як це було тоді, і порівняйте з тим, що відбувається зараз? Ми починали з того, що 14% українського суспільства в 2005 році підтримували політику до НАТО. Ми поставили дуже багато суспільних дискусій, мета яких була довести до нації розуміння, що, шановні українці, ми сьогодні можемо говорити про зарплату, ми сьогодні можемо говорити про пенсію. Я економіст за освітою, мені легше в цих темах спеціалізуватися і вести. Але майте на увазі, якщо ми на порядок дня, політичний порядок дня України, на перше місце не поставимо питання нашої безпеки, запам'ятайте, ви не вирішили жодного із питань, які у вашому календарі можуть стояти. Нація і держава починаються із безпеки. Ви повинні знайти модель, яка дає відповідь на вічність вашої країни, вашої нації. А якщо ви це не можете урозуміти, якщо ваше існування через рік, через два перетвориться як існування чиєїсь колонії, будь ласка, не займайтесь економікою, не займайтесь фінансами, вони вам не потрібні. То не ваша доля. Тому моя ціль була, давайте ми якомога вище поставимо у наш порядок дня національний безпекове питання. Це перше. І покажемо, чому це повинно стати нашим пріоритетом. І це, до речі, не тільки в Україні. Ви візьміть поляка, візьміть німця, візьміть француза. Безпекове питання – питання номер один. Завжди. Це та нація, яка думає про свій завтрашній день. Потім, якщо ви переконали, що це питання повинно стояти параграфом номер один у вашому плані, тоді дайте відповідь, а як ви бачите рішення цього питання? Знову, це довга дорога, бо я розумію, що дві третини суспільства всі виховані на темі Варшавської угоди, потім Ташкентської угоди. Одним словом, подалі від Заходу. Подалі від Заходу. Модель, яка жодна не витримала вимоги часу, яка розсипалась, і одна модель, і друга модель. І тоді починається така довга дискусія про те, що, шановні, мені не так важливі ваші там симпатії, антипатії ідеологемні, ви соціаліст, ви комуніст. Для мене головне, що ви є жителі України. Так от, якщо ви хочете мати надійну на багато років оборонну і безпекову політику, ви повинні обирати на сьогоднішній день саме успішну політику, яку у цьому питанні сформовано. А це політика колективної безпеки. Не можу не запитати про справу із вашим отруєнням. Розкажіть, будь ласка, що з нею зараз? Я думаю, що як тільки Путін піде з Росії, ми отримаємо великий прогрес у цій справі. Тому що всі ключі знаходяться сьогодні тільки там. На вашу думку, що вам не вдалося реалізувати за вашої каденції? Мені здається, що із тих можливостей, які були переді мною, я не можу сьогодні сказати, що я в ревізію чогось зробив. Знаєте, я був президентом, коли жодного дня в парламенті в мене не було більшості. Я думаю, що більшість українських політиків це не можуть уявити. Як у президента немає більшості. В парламенті в мене було 72 голоси. Але то був час, коли, ви знаєте, після помаранчевої революції, коли ми декларували, що наша дорога не до Москви. Наша дорога відповідає тому гаслу, яке писалося на кожному національно-визвольному русі, наприклад, України,
у 20 столітті, а його сенс, зміст був подалі від Москви. Подалі від Москви. Чим ви влаштовуєте більш прозахідну політику, це краще для української перспективи, для української нації. І тому, коли ми говоримо, ми вийшли на розуміння, акцепт європейської політики. Це зовсім інша політика, яку Україна не знала. І це не політика, яка робиться за один день. Це великі переконання, великі виступи. Вони ж, це велика... Велика робота. А в економіці я вже говорив, можливо, це не етично, можливо, це не скромно, але мені б хотілося, щоб економіку, економічний успіх 2005-2010, щоб ми ще раз повторили в найближчі 30 років, щоб у нас економічна динаміка була від 7% до 12% приросту валового продукту. Це найвища динаміка в Європі була. Щоб ми кожен місяць 1 мільярд інвестицій отримували в українську економіку. Це найвищі вкладення. України таких не знала ні до цього, ні після цього не знала. Можна б ще щось було краще? Можна, очевидно. З тих діл, які біля президентського столу були досяжні, я б сказав би, що я ту роботу виконав. На вашу думку, чи зараз в правильному напрямку рухається країна? Ми всі це відчуваємо, що українська політична нація із квазі, де ми були ще 20 років назад, ми стали нацією. Ця нація в своїй основі говорить майже одним голосом. Тому ми відчуваємо, що ми сильні, що ми можемо робити велике національне діло, що нам ці кацапи, болото це московське, нам не страшне. Ми його поборемо. Мені це дуже цікаво, що в національному розвитку, якби такий стан у нас був на початку 90-х, як він був у поляків, у литовців, у чехів, у нас би цієї війни не було. Я в цьому переконаний. А що можете сказати, яка ваша думка про ймовірний конфлікт теперішньої влади із головнокомандувачем? Я думаю, що насправді він не такий, як подається. Я думаю, що є багато сторін, які мають великий інтерес, щоб його підняти по температурі вище, ніж він може насправді бути. А є сторони, які пробують його навпаки мінімізувати, наскільки, що він неадекватний реальним відносам. Я думаю, що ми сьогодні є свідками великих переборів, як у значенні в одному, так і в значенні в іншому. Мені здається, що і політичний лідер, і військовий лідер розуміють, що їм будуть аплодувати тоді, коли вони знайдуть ту дорогу, яка формує синергію їхніх відносин і найшвидше веде до національної перемоги. Зараз цінується тільки одне. Як відповідає самі великі національні ідеї перемоги ваші відносини на вищому ешелоні влади, і військової, і політичної? Мені здається, що розуму вистачить і одній, і другій стороні поступати мудро, думати про нашу націю, про нашу державу. Я пишаюся тим, що в Україні створено відкрите суспільство, яке чутливе, яке дуже швидко реагує на правильні рішення влади чи неправильні рішення влади. Тобто реакція на кроки, які нас не влаштовують, як по військовим там рішенням, політичним рішенням, економічним, дуже швидкі. У нас увели не той податок по євробляхах, на третій день вже Майдан. Якщо там виникає ситуація на фронті, що там оцінили, як би сказати, тривоги навколо главкома, зразу реакція. Тобто ми стали тим класичним західним суспільством, у якому досягнута функція ключова. Я громадянин. Все, що відбувається навколо, це мій обов'язок. Це все залежить від мене. Тому не будь пасивний, не сиди мовчки,
всі обставини потребують твоєї дії. Оце класичне, що відрізняє населення від громадянина. Громадянин завжди за все у відповідальності. Населенню байде, що відбувається. Гарний цьому приклад населення Росії. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із третім президентом України Віктором Ющенком.